Я хочу вийти на велику сцену і заспівати Щедрика. Чому Щедрик? Тому що Щедрик робить людей добріше. Вийди, вийди, господарю, подивися на пожару. Там овочки попотились, а яблучки народились. Що трапилось? Війна. Євреїв будуть арештовувати. Це сейф дядька Йосипа. Він коли збирався до Америки, ховав тут всякі цінні речі. Наме? Скажи, як тебе звати? Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Приходьте до нас на вечерю.